Олександро, нещодавно ви опинилися у епіцентрі скандалу, оголосивши про гастролі у Криму. Згодом ці концерти на окупованих територіях ви скасували. Зрештою, що змусило вас змінити думку? Все дуже просто. Коли я підписував контракти на концерти у Севастополі та Сімферополі, ніяких питань не було. Невже ви підписували контракти ще 2 роки тому, до того, як Росія анексувала Крим? Це було рік тому. Та згодом я побачив, що моя віза була анульована і звернувся по допомогу до італійського посольства. Я пояснив, що збираюся до Криму тільки заради концерту. Також я звернувся до промоутера мого концерту у Криму, щоб вона допомогла якось вирішити цю проблему. Але вона відповіла, що це неможливо. З усього цього зробили політичний скандал, і я просто скасував там свої концерти. Але претензії до вас, українців, були в тому, що ви плануєте концерти на окупованих територіях. У мене було 2 концерти у Криму взимку, десь 3 місяці тому. Я ж не політик, а музикант, і виступаю там, куди мене запрошують. У мене були концерти у Москві, інших містах Росії. Нещодавно ми відіграли 6 концертів в Україні. Для мене задоволення виступати і там, і тут. Я італієць і не люблю говорити про ці політичні історії, які мене не стосуються. Я можу тільки сказати, що мені шкода, що склалася така ситуація. І я дуже сподіваюся, що ви зможете знайти з неї вихід.